У Мукачеві вже втретє духовенство та військові зіграли товариський футбольний матч. Гра відбулася на території нового військового містечка номер 13 у мікрорайоні Паланок. Між духовенством Мукачевської греко-католицької єпархії та воїнами 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади Збройних сил України. Зустріч розпочали із спільної молитви та благословення. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Ідея проводити такі товариські матчі виникла у військового капелана 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади Збройних сил України. Це все носить товариський характер, тому що я розумію, що як військовий капелан мушу не тільки їм щось духовне давати, слово, поживу, але можна показати іншу сторону, що ми вміємо не тільки, як то кажуть, виконувати якісь богослужби, а так само і фізичний спорт так само відіграє важливу роль у цьому, тому що ми теж люди, ми теж хочемо пограти і граємо в футбол. У першому матчі перемогу здобула команда військових. Друга гра була за духовенством, а от у третій зустрічі переможцями знову стали воїни 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Очікували, що фізична підготовка суперника буде трошки на гіршому рівні, але вони показали себе досить добре. Несподівано в другому таймі ми вже так здали, а вони бігали, пресували нас, і більше пресинг був від них, можна так сказати. Дуже позитивні емоції, дуже хороша, здорова гра. Хочемо, щоб таке в подальшому впроваджували з нас і побільше таких матчів. Вони показали гарну гру, ну і ми побачили, де є наші недосконалості, де наші промахи, маємо стимул боротися далі і вдосконалюватися не лише в духовному житті, а в грі в футболі і інших видах спорту. У здоровому тілі здоровий дух. Заняття спортом є невід'ємною частиною життя наших військовослужбовців, адже саме це допомагає залишатися їм у хорошій фізичній формі та бойовій готовності. На цьому полі немає військових, немає священників, є просто спортсмени, футболісти, які грають і поєднують футбол. Військовослужбовець повинен бути фізично загартований, переносити всі навантаження, які його є, як і в такий час, і звичайно в бою. Такі ігри вже стали традиційними, і у планах залучити до гри у футбол і команди представників різних сфер діяльності. Дуже хороший приклад для нашої молоді, для всіх інших категорій медиків, податківців. Я думаю, що команда навіть Закарпатської асоціації футболу також приєднається до цих ігор. Я думаю, що в майбутньому ми започаткуємо такий маленький турнір між такими категоріями. Я думаю, це буде хороша традиція, і як система вже буде маленький такий чемпіонат області між військовослужбовцями, духовенством, тими ж медиками, податківцями, ну і, звісно, всіми бажаючими, хто хоче приєднатися до прекрасної гри в футбол.